Далі боротьби, тим паче в олімпійському турнірі. Все буває. Пан Сядонь, китайська спортсменка на колоді, бачите, невдача. Так, це я не випадково сказав про винятковий запал боротьби на такому турнірі, як олімпійський. Попереду, як і раніше, австралійка Ліза Скіннер, яка 9,65 бала мала за право на різновисоких брусах. От режисери дають змогу вам додивитися виступ китайської спортсменки Фан Сядонь. Зовсім юні гімнастки захищають спортивну честь Китайської Народної Республіки і виступають досить успішно. В всякому разі добилися успіху в командних змаганнях. І ось виступають сьогодні троє китайських гімнасток в боротьбі за особисту першість. Ось приземлення виконала добре Фан Сядонь, але якби не ота прикра помилка. Ліза Скіннер продовжує лідирувати. За нею поки що йде Ольга Рощупкіна, яка, нагадую, виконала вільні вправи. Ірина Тирик також після вільних на четвертому місці. Але, на жаль, дуже високу оцінку виставили судді їй за вільну. Та, власне, не тому, що судді виставили, тому що вона її заробила. 8987 тисячних у неї було. Естер Моя, іспанка, бачите, результат 9537 тисячних за стрибок. Перша спроба. А ми будемо чекати, звичайно ж, виступу на стрибку. Вона завершить право цій зміні нашої Вікторії Карпенко. Естер Моя, 16-річна іспанська гімнастка. На чемпіонаті Європи в Парижі в неї було четверте місце багатоборств. Ось здала спроба. І саме в стрибку вона на чемпіонаті Європи мала бронзову нагороду. Повтор стрибка іспанської гімнастки. Та все стрімко. Спортсменки цієї країни увійшли в еліту світової жіночої гімнастики. Китайська гімнастка, бачите, 9275. Ну що ж, помилка врахована суддями, звичайно. Ось Сімона Манар, лідер збірної команди Румунії, на ваших екранах. Сімона Манар, права на бруса. Чітко виконала вправу Сімона Амонар. Зараз, напевне, буде повтор. Так, ось ви бачили, як чітко виконувалися елементи під нижньою та верхньою жердинами, зовні та всередини них. Багатократна зміна жердини виконання спортсменки.
румунки чемпіонки світу 99-го року, а це результат Естер Мої за сумою двох стрибків 9631 тисячна. Дивлюся на свій комп'ютер.